Вітаю, шановних глядачів 9 каналу. Сьогодні у нас незвичайне виїзне засідання клубу «Пані та панове». Справа в тому, що наш сьогоднішній гість не зміг завітати до нашої студії. Інтерв'ю з ним ми записували, так би мовити, на нейтральній території. Але запевняю вас, на якість розмови це аж ніяк не вплинуло, тому що це Віктор Бронюк. Віктор Бронюк – музикант, громадський діяч, лідер гурту «Тік» і голова наглядової ради фонду «Подільська громада». Народився 24 березня 1979 року у Вінницькій області. Має дві педагогічні освіти. Почесний громадянин Вінниці. Виховує двох дітей – доньку і сина. В політику поки що не збирається, але в прогресивній команді працював би. Активний волонтер, допомагає Фонду оборони країни та іншим фундаціям. Окремо від України себе не бачить. Доброго дня. Добрий. Ви в Дніпропетровську часто, я знаю, що ви тут з багатьма дружите, і в тому числі дружите з людьми, які зараз займаються активною волонтерською діяльністю. Ну, вони не тільки зараз займаються, вони вже майже 2 роки займаються тут. Ну, скажімо так, що когось я знав і до війни, з кимось познайомилися вже під час безпосередньо спільних волонтерських якихось робіт. Я завжди люблю знайомитися з цікавими людьми. З людьми, в яких горять очі, які завжди в житті щось прагнуть робити, щось змінювати, в якусь кращу сторону. Тобто, і можливо, якби не було війни, то багатьох людей я таки не познайомився. Багато з них проживають в Дніпропетровську, от, і тому, коли чи приїжджаємо поруч, чи безпосередньо на території міста, обов'язково зізвонюємося, по можливості там п'ємо каву, щось. Обмінюємося якимись думками, якимись проектами. Ну, так має бути, напевно, що в таких умовах. Ну, я знаю, що ви просто скромно мовчите про те, що ви ще багато допомагаєте і фінансово, якимись ліками. Наприклад, там наш опіковий центр без вас не обійшовся. Тобто, як це буває? Як це відбувається? Ви отримуєте якесь запитання чи прохання, чи ви це самі знаєте? У тому вся річ, що війна завжди приходить неочікувано. Тобто, хтось розпочати своїм життям з рідних, знайомих тобі людей, раптом вносить в твоє життя розуміння, що це дійсно все серйозно, що це не відбувається десь далеко, що це у нас в Україні, і це наша війна, яку ми всі разом маємо виграти. Тому, власне, тоді приходить розуміння, і я скажу так, що навіть як громадянин своєї країни, як чоловік, буквально з перших днів так трапилося, що люди, які йшли обороняти країну, потребували якоїсь допомоги. Ну, я не міг бути осторонь, да, тому що як міг допомогти, там, комусь треба зразу доправити води або їжі, комусь треба було заправити автомобіль, комусь треба було допомогти із придбанням якоїсь форми військової, комусь треба було купити автомобіль, тому що якби обставини потребували того, що він має бути, а його не було. Тобто це наша спільна боротьба. І тут, знаєте, не можна мірити в таких рамках, наприклад, там, коли запитують, ой, а скільки ви вже потратили? Да, от скільки, от ви ж рахували, скільки вже потратили? Я кажу, ні, не рахував і ніколи не буду рахувати. Тому що якщо в мене є можливість допомогти, я буду допомагати. Мені не байдуже доля моєї країни, і я хочу, щоб всі війни ми обов'язково вийшли переможцями. От, і кожен на своєму місці, де він живе, де він працює, має долучатися до цієї боротьби. Тоді ми разом тільки в спільній праці, в спільній боротьбі ми зможемо здолати нашого ворога. У вас є там друзі, яких ви знали до війни, на війні? Звичайно, є. Да. Ну, багато з них сьогодні навіть однокласники є. І сестра її чоловік, вони військовослужбовці. Сестра зараз звільнилася з запасу, а чоловік, він диригент оркестр підривних сил, вони регулярно їздять на передову, дають концерти. От, і якби, безумовно, що дуже багато є проблем, їх було в нашому війську, і за один день їх дуже важко вирішити. От, і я цю ситуацію якби знав не з боку, які проблеми в армії. І там
коли на початку цих всіх подій, коли багато громадян говорили, що ну а як же, це ж армія, наш, там же все має бути. Там ж стільки всього кажу, люди, не будуйте собі ілюзій, нічого там немає. Там все, що можна було вкрасти, все вкрали давно. А те, що залишилось, воно це те, що воно і так нікому не потрібно. Тому як це б не було б можливо, скажімо, незручно так говорити, але рік назад наша армія була голодна і боса. І зараз краще? Зараз краще. Тому що, ну, можливо, все того, що долучилося багато небайдужих людей, і, скажімо, такі якби явище, як волонтерство, от воно на кожних щаблях, там навіть сьогодні там і при Міністерстві оборони, і Міністерстві внутрішніх справ, і в адміністрації президента, тобто, коли волонтери долучаються до всіх процесів, то мається на увазі забезпечення військ, все інше, тобто воно зрушило з місця. Це дуже важко зробити, тому що там тому всьому опирається велика машина тих людей, да, тобто, які там все життя дослужилися до генералів, а вони все життя нічого не робили. Тобто вони от все життя несли службу. Служба в їхньому розумінні – це щоб їм дали службову квартиру, дали кабінет, щоб жінка вдома не сварилася, щоб можна було на роботу поїхати, була машина. Стабільність, от, і стабільність, така, да, так? Це. А реально там виконувати свої обов'язки ніхто не звик. Тим більше брати на себе відповідальність за щось. Це взагалі це нонсенс. Тому якби волонтери тому всьому сьогодні їх стимулюють в якійсь мірі. Хтось піддається, хтось не піддається цій стимуляції, але процес йде. І скажу так, що от, мені доводилось багато де бути протягом там, 2 років за кордоном, в Європі, в Америці, в Канаді, і спілкуватися з багатьма цікавими людьми. І скажу так, що ті, хто був у нас на передовій, тому що дійсно багато іноземців, там і поляки знайомі, були інструкторами, які допомагали нашим військовослужбовцям опановувати сучасні методи боротьби. От, і вони вражені були таким явищем, як волонтерство. Тому що в мене там один знайомий поляк, він був інструктором в Айдарі. І він загалом прийшов десь порядка 6 воїн. Тобто в різних локальних конфліктах. І він каже, що я такого ніде не бачив. Щоб люди з такою відповідальність, самовідданість, звичайні, прості люди, громадяни своєї країни, тобто вони виконували, скажімо, свої громадянські обов'язки, які вони самі на себе, на свої плечі взяли, краще, ніж держава. Тобто для них це трошки якби шок, от, а разом з тим вони не розуміють якби позиції держави в тому всьому, тобто що люди самі зробили військо, люди самі його нагодували, одягнули, забезпечили. От. І ми вчора якраз, до речі, теж говорили з дівчатами про те, що в якійсь мірі, можливо, та от хаотична ситуація, вона сьогодні породжує ті речі, що мало хто сьогодні там з військових готовий переходити трошки на іншу умову співпраці. Тобто на сьогодні вже якби держава забезпечує в якійсь мірі трохи медикаментами, все іншим, але це потрібно вже робити замовлення, потрібно вже нести якусь відповідальність, все інше. Тобто вже треба, щоб якась систематичність була. Набагато простіше отримати це все від волонтерів, не мати ніякої звітності, не нести ніякої відповідальності. Правда? Це не розбещує державу, те, що ми так розбили. Розбещує. От чомусь річ, тому що це і з однієї сторони це військовослужбовців розбещує, тому що от вчора була ситуація, да, коли там якби запропонували допомогу, от, не буду називати військову якби підрозділ, да, коли сказали, що ви або допомагаєте як нормальні волонтери, або там нам не розказуєте, що кому нам треба писати, куди треба звертатися і все інше. Тобто це також велика проблема, тому що ми все одно мусимо виходити на якісь цивілізовані форми співпраці. Тобто, тому що обов'язок держави захищати свої кордони, своїх громадян. Так має бути, так в кожній країні в світі відбувається. От, але це, напевно, дуже важко зробити за один рік, за один день. От, і можливо, я повторюсь, да, але це спільна робота. Тобто не можна від того всього відхрещуватися і не можна казати, що тебе не стосується, тому що воно дуже швидко тебе почне стосуватися особисто. Тому і пішли з чиновників, тому що ви людина відповідальна і не змогли працювати в тій системі? Ні, справа в тому, що я б зміг працювати, я можу працювати будь-де, справді. Тому що ну, людина – це така істота, що може пристосуватися до будь-чого завгодно. Мені цікаво, коли я розвиваюся. Тобто, коли я перестаю розвиватися, я стою якби на систему, я розумію, відбувається така якась внутрішня деградація, немає розвитку ніякого. Для мене це ж робиться не цікаво. Рутина і стандарт. Хоча, да, хоча якби в команді теперішнього спікера, тодішнього міського голови
Володимира Гройсмана в Вінниці. Тобто працювати досить цікаво. І я, скажімо так, що я не відійшов повністю від справ. Я на сьогоднішній день очолюю, є голова наглядової ради благодійного фонду «Подільська громада», який в минулому році був визнаний в Україні найкращим фондом громад. Тобто ми робимо багато цікавих проєктів. Крім того, що жбелева частина сьогодні наших зусиль направлена на допомогу бійцям на сході, переселенцям, тим людям, які потерпіли від війни. Тобто, але ми зуміли минулого року відкрити єдину в Україні школу для дітей на військах, тобто де діти мають можливість здобувати повноцінну освіту. Хоча це в загальноосвітній школі. Тобто зараз плануємо зробити ще одну таку школу. Це інклюзивна освіта, да, це так звана, так? Так, то стосується. Тому що насправді, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо будувати європейську країну, да, тобто не має бути обмежень для людей, не має бути того розподілення, яке було в радянський час. Тобто, коли людина мала якусь ваду там, чи руху, чи щось інше, її зразу навішували ярлик інвалідність, формували в неї давацький спосіб існування. Тобто, хоча я скажу, що своєї практики я знаю багато людей, які, маючи якісь там обмеження в русі, вони мають такий життєвий потенціал, 2-3 людини, які мають повноцінне здоров'я і все інше. Тому для мене важливо, наприклад, щоб ми будували повноцінне суспільство, де б не було таких обмежень, де діти на візках навчалися повноцінно здобували освіту в загальноосвітній школі, тим самим даючи уявлення звичайним школярам, що це такі самі точно діти, і різниці між ними не мусить бути. Біда в тому, що сьогодні ніхто не говорить, як ми будемо жити після війни. Ніхто не говорить про мир. Тобто будь-яка війна закінчується, ця війна не виключення, вона також закінчиться. Але сьогодні ніхто не говорить про те, як ми її будемо закінчувати, тому що вона вже настільки втягнулася. Я розумію, що є багато незручної правди, в якійсь мірі багато кому хочеться, можливо, щоб вона і далі йшла, тому що ми на цьому будували бізнес. Це правда, на жаль. Тобто це і таких фактів є дуже багато, не хотілося б про них говорити, але вони є. І багато хто про них знає. От. І в нас до цих пір, як це не парадоксально, да, але немає чіткої концепції в державі, тобто яку ми державу будуємо, яка має бути зрозуміла всім, там, від дитини там, до пенсіонера і від студента до президента, тому що ми не розуміємо, куди ми йдемо. Да? Тобто ми щось там пробували на схід, на захід, на північ, на південь. Це все добре. Якщо хтось думає, що прийде якийсь дядько чи тітка, звідкись побудує нам державу, такого не буде. То це має бути тільки наше бажання, наша воля і наша спільна праця. От. І тому, знаєте, ми сьогодні там дивимося, були прогалини в освіті, там, були прогалини в культурі. Це комплексна річ, має бути комплексна концепція розвитку України, яка має, ну не можете самі написати. Там, чи, ну, я розумію, що всі це відкладають, але це треба зробити, тому що це шлях країни, куди ми маємо рухатися. Якщо ти не маєш траєкторії, не маєш шляху, це хаотичний рух. Тобто, в цьому контексті в Дніпропетровську зараз болюча проблема – перейменовувати чи не перейменовувати. Ваша думка – перейменовувати, позбавлятися комуністичного минулого? Його треба було позбутися ще в 90-х роках. А сьогодні це вже, знаєте, це вже навіть питання. Якби, безумовно, що це треба було робити. І треба, колись потрібно зробити, да? Але знаєте, що сьогодні ми маємо купу там якихось соціально-економічних проблем, тобто в кожному регіоні України, в самій державі, все інше. Тобто, і от, якщо хтось думає, що якщо він перейменує вулицю, від цього буде жити краще. Я згоден, що це робити треба. Я навіть сам дуже хочу, щоб це відбулося. Але це має бути в комплексі, воно має бути на все свій час. Має бути. Тобто той час, який потребував цих рішень, він вже прийшов. Тобто на сьогодні це потрібно зробити, але можливо це потрібно робити там не завтра, там, а післязавтра, можливо, там через півроку чи через рік. Тобто сьогодні є нема глобальної системи, немає глобального концепції, куди ми рухаємось. І якщо ми перебудуємо вулицю чи перейменуємо, хтось подумає, що на цій вулиці стане жити краще. На вулиці стане краще жити, коли на вулиці буде освітлено, там не буде сміття і там буде гарно зроблена дорога. Безпечно. В Вінниці позбавилися? Так. Ну там взагалі у нас виходить десь порядка 140 вулиць треба перейменовувати. І вже 2 роки підряд Вінниця є найкомфортнішим містом для проживання. В Вінниці, якщо порівняти з цілою Україною, у нас зроблені дороги, у нас освітлення. Тобто
нам вдалося переламати в якійсь мірі уявлення людей про те, що жити можна, скажімо, своє місто можна змінити, але це можна зробити тільки спільними зусиллями. Тобто не тільки людям доводиться боротися з владою, але і якісь прогресивні владі з людьми також? Має бути діалог. Тобто, що, тому що все одно, якби, знаєте, ми всі хочемо змін, але ніхто не хоче змінюватися. Тобто, тому що коли це тебе починає стосуватися там, в якійсь мірі, там, що ти маєш проявити якусь активність чи виявити якусь свою позицію по тому іншому питанню, то тут же ж ніхто не себе не хоче брати відповідальність. Ну як же ж це? З одної сторони, всі жаліються, що а чого мене не спитали, да? А з другої сторони, коли тебе спитали, ніхто не має що сказати. Ще є така річ, як рутина, рутинні справи, так? Революцію робити, якийсь там карнавал влаштовувати, всі готові. А коли до справ? До авгієвих стаєн, да? То дуже мало людей. Так і є, ви зараз подивіться. Тобто є, знаєте, таке вічний революціонер, тобто революція заради революції. Ну, це, я, скажімо, з цього навіть особисто на собі відчув, да? Тобто, коли якби закінчились там активні дії революційні, тобто коли вже стара влада була скинута, тобто коли стало питання. Проте я кажу, що люди, давайте вже почнемо щось робити. Тобто там багато хто з моїх знайомих, які до мене були на Майдані, кажуть, ні, ми будемо стати на Майдані до кінця. Я кажу, ну де ви бачите кінець вашого стояння? В чому? В тому, якого кінця? В тому, що вас, вибачте, піньками під дупу звідти виженуть і це, тобто, все. Тобто змили те, що заважало. Тепер, будь ласка, розчищаємо дорогу, беріть лопати в руки і пішли будувати те, що ви хочете. А знов чекати. Шукати ворога, знаєте, це сьогодні дуже актуальна річ, то всі, що суцільна зрада, Майдан, все інше. Це дуже просто говорити. І ми в якійсь мірі сьогодні не можемо об'єктивно оцінити події, тому що ми є суб'єктами цього процесу. І я маю першу освіту художню, і є в художників таке правило, коли ти працюєш над картиною, ти час від часу мусиш відходити, дивитися здалека, на ті речі, щоб не концентруватися на деталях і щоб не втратити загальну композицію. Тому що буває таке, що ти зосереджуєшся на якісь деталі, і вона стає потім, просто вона випадає з композиції. Так само і тут. Тобто деколи треба там приступаючи до якоїсь роботи, поцікавитися. Може хтось це вже робив, тобто, може в когось це вийшло краще, може в когось це не вийшло. Тобто, ну, ми сьогодні маємо прекрасну можливість приймати досвід. Тобто, ми сьогодні маємо прекрасну можливість для комунікації, тому що там і глобальні мережі, і все інше. Тобто, воно дає можливість нам бути повночасним, скажімо так, не обмежуватися в обміні інформації, тому чи інше. Але має бути бажання. Є така зараз думка розповсюджена, що в Україні почав процвітати псевдопатріотизм, зовнішній патріотизм. Це правда. Людей таких лінивих, вони просто ховаються за якоюсь, ну, за символікою, за зовнішнім, так, що, ну, занадто багато у нас віночків, вишиванок і все таке. Ну, це вже не перше. Таке було колись при Кучмі, коли добили, знаєте, з'явився такий термін «шароварщина», да? Тобто, коли воно вже до ригачки дійшло до того, що воно вже… Зараз кажуть, вишиватники навіть. Так, так. Є, ну, таке? Це правда. Тому що в якійсь мірі, знаєте, був такий період, коли рівень патріотизму був на рівні того, чи ти співав Путін хуйло, чи не співав Путін хуйло. Тобто, якщо ти це не виконував, значить ти не патріот. От, і я, наприклад, не вважаю, що він хуйло, я вважаю, що він набагато більше. Тобто, і тут, і тут, знаєте, яка річ, що ми самі сіємо якусь таку дрібну систему протиріч. От, і як китайці говорять, що створюємо своїх маленьких демонів, да, які нас жирають. Тобто, ліпити те, що треба, де не треба, да, там, наприклад, там, що кругом ходити співати гімн, там, це дуже гарно. Мені, наприклад, я не знаю, я бачив декілька з останні роки таких речей, від яких в мене відверто сльози йшли на очі, тому що коли там дітки маленькі граються на подвір'ї, і старша дівчинка вчить маленьких дітей співати гімн. Це спонтанно. Да, да, це і того ніхто не заставляє робити. Там, чи коли, наприклад, приїхали в літній табір оздоровчий, і там собі спонтанно, що вечором було шикування, і діти почали співати гімн далеко з території України. До речі, багато з Дніпропетровська було дітей. От. І це те, що робиться від чистого серця. Да? От. А те, що починає робитися, тому що, знаєте, вже
хтось думає, що якщо він там, наприклад, раніше ходив з партквитком, а тут відразу вдягнув вишиванку, тобто що все змінилося. Ще таке було, що рахували дівчата чи там хлопці прапорці, да. які сьогодні ти побачив, і писали, от сьогодні там на 10 прапорців менше. Ахтунг-хахтунг, патріотизм падає. Ну, я бачив рівень патріотизму у Дніпропетровську, я вам скажу, що за півроку до революції, за півроку до війни, ми працювали на відкритті одного з об'єктів, коли до нас приходили організатори і просили, що у вас є така пісня «Любити Україну». Дуже просимо, не виконуйте, будь ласка. Тут Дніпропетровськ, тут можете не зрозуміти. Я кажу, хорошо, а коли, якщо люди захотять, що робити? Ну, якщо люди захотять, то тоді вже може. От. І я маю, скажімо, минулому році на День Незалежності, коли ми були, коли Дніпропетровськ нагадував суцільно Україну. Да. Тобто синьо-жовті кольори, прапори, вишиванки та все інше. Тобто змінилося. Ну, я як історик, я розумію, чому так відбувається. Тому що сьогодні Дніпропетровськ – це прифронтове місто, і людям є з чим порівняти. Вони бачать кожен день війну, вони відчувають, і в якійсь мірі це стимулює до патріотизму. Да? Але не хочеться, щоб воно було, кажуть поляки, це занадто нездраво. Да? Тобто, що має бути якась обдумана річ. І якщо ми патріоти, то маємо розуміти те, що якщо ти носиш там брудний засмальцьований прапор, да, там, це вже не така святиня. Це вже, можливо, може це і святиня, да? Але і святині вже місце чи в музеї, чи десь інше, що це велика пам'ять. Але ми маємо самі формувати якби здоровий патріотизм. Мені взагалі здається, що ми досі не дуже цінували те, що ми маємо. Ані свої там землі, ані свої там багатства, це ані правда. Людей навколо себе. Якось так жили, так як у Бога за пазухою. Нам здавалося, що все погано насправді, але тепер уже ми так не кажемо. Я пам'ятаю, колись в мене була цікава розмова з одним професором. Ми говорили про те, що про Україну, про те все інше. Він каже, українці ще не сплатили свої ціни за незалежність. Тому чому вже не сплатили? От, будь ласка, країна все інше. Він каже, кожна нація, перед тим, як сформуватися в націю, в народ, вона має зазнати втрат, вона має цінувати те, що в неї буде. Тобто українці того всього не сплатили. Думаю, чому ж так? Чому ж? Але коли зараз я це вже починаю трохи пересмислити по-іншому, да? Тому що дійсно ця війна вона об'єднала Україну. Тобто хочеться сьогодні, аби це все, щоб дійсно, щоб це мало зміст, щоб ті люди, які загинули, щоб це було недаремно. Чи в Україні були голодомори і репресії були? На той момент це Україна була в складі Радянського Союзу, і воно тому не сприймалося, тому що все, та машина пропаганди, вона те все викорінювала. Тобто суто українське, тобто вони все робили за принципом «все кругом колгоспне, все кругом моє». Тобто не було усвідомлення самодостатності? Так, але це тут було не з українцями, а з радянськими людьми. Тобто, тут можна сказати, так, можна сказати, що є цікаве такі слова Кіплінга, да? Тобто він казав, що Захід є Захід, а Схід є Схід, і разом їм ніколи не бути. Тобто тут українці – це люди, які завжди жили в умовах приватної власності. Тобто є моя хатинка, хай вона обнесена там чагарником, чи ровом, чи парканом, але це моє. Тобто, а те, що в умовах східної деспотії, те, як живе Росія, да, за принципом общини, воно те, що в принципі колгоспом. Тобто є цар, деспот, хай дурний, але ж він цар. Тобто абсолютно безвідповідальність за якісь речі чи за процеси. Тобто нікому абсолютно байдуже до всього іншого. Тобто відсутність приватної власності як такої. Ніби от все кругом колгоспне, да, все кругом моє, але щоб чітко такого не було. Рішення приймає хтось інший відповідальний, правда ж? Виходить так? Так. Зараз страшні речі говорять про Донбас, що можна його якось відрізати і жити нормально. Як ви вважаєте, чи зможемо ми жити нормально, якщо ми там відріжемо його? А воно, розумієте, тут така. Мені поки що здається, що я не зможу. Така рана, знаєте, яка і зараз ми на рівні того прийняття, можливо, в якійсь мірі як хірурги, да? Тобто, коли є варіант, що можливо спасти там ногу, да? Чи що, можливо її відрізати, але гарантії ніхто не дасть, що воно далі не піде. От. Сьогодні на свіхі тільки один.
працювати, будувати дійсно ту країну, якою би пишалися самі, пишалися би наші діти. І щоб в тих людей, які сьогодні там повірили якомусь там чи руському міру, чи чомусь іншому, якомусь ідолу, да? Тобто, щоб вони подивилися, що їх обманули. Тобто, це єдиний варіант. Тягнути когось силоміць не хочеться. Жити з тими людьми, які сьогодні плюють на тебе в одній державі, я не хочу. Я не хочу, щоб мої діти з ними жили в одній країні. Тобто, тільки от таким методом прикладним, будуючи державу. Тобто, що можна було подивитися, от ви вибрали свій шлях, ми вибрали свій. У нас вийшло, ну, а ви бачите. Бронюк і політика – це можливо? Чи бронюк і громадська діяльність – це більш вірогідно, ну, як зараз? На сьогоднішній день то я відмовився повністю там, від якихось політичних проєктів. Вже не один рік мені пропонують ті, там, чи в депутати, чи навіть зараз багато розмови про те, що там власно, тому що Верховний для себе взагалі якби не хочу, туди йти не розглядаю. Тому, знаєте, туди просто щоб потусуватися, це одна річ. А йти робити роботу, я просто розумію, який це об'єм роботи. Я розумію, скільки цьому треба давати дійсно якби праці, часу, все інше. І йти, просто щоб йти потусуватися. Скінчиться музика, мабуть, я так думаю. Ну, да, це обов'язково треба вибирати. Тобто, якщо ти хочеш займатися тим серйозно, ти. Треба робити щось одне, тому що бути і там, воно толку не буде. У мене колись така ситуація була, коли працював чиновником. Да? Тобто, що коли ми почали гастролювати, і фактично вже потрібно приймати було рішення, що робити далі, чи займатися серйозною музикою, чи працювати чиновником, тому що його не можна було суміщати. Тому що ти приїжджав з гастролей, ти адекватно не міг, тому що ти там всю ніч їхав. Приїжджаєш, ти не можеш нормально працювати. Ну, це специфічна втома твоєї творчої роботи. Люди іноді думають, а що він там лицедій, поспівав, ля-ля. Ну, так само не, ти приїжджаєш, відбув цілий день на роботі, там тобі забембали голову, бо там комусь в парку музика не грає, комусь не вистачає лавок, а хтось хоче робити музей помаранчевої революції в себе на городі. От, і ти виходиш на репетицію, і ти абсолютно розумієш, що ти якби до того всього. Ти вже вичолений, як це. Засмічений певним. Так, ти вже не можеш об'єктиво працювати. Тому я не виключаю такої можливості, що можливо прийде там час, там рік, 5-10, можливо, може й менше. І дійсно збереться команда однодумців, які сьогодні вже потрохи збираються. І, можливо, там і піду в політику, тому що я все одно якби тому там на рівні. Громадської діяльності в цьому беру участь. Да? І якщо ми вже сьогодні обрали європейський шлях, рано чи пізно ми все одно будемо будувати громадянське суспільство, і де основну роль мають вирішувати громадяни. Тобто не, там не купка якихось політиків, да? Тобто все-таки головний голос в державі має бути, це голос народу, так має бути. Що в ментальності українців ви б змінили, прибрали? Є якась риса, яка заважає нам? Ну, якщо так узагалювати. Байдужість. От, можливо, це трохи широко, да? Але насправді байдужість породжує багато пороків. От, байдужість породжує, наприклад, такі речі, як, скажімо, тут все починається з байдужості. Всі процеси. Наприклад, комусь було байдуже до того, що у нас були міністрами оборони громадян інших країн, да? Комусь було байдуже, що розкладалася армія, все інше. І це все в комплексі народило от ті наслідки, які ми маємо сьогодні. Тому ну, можна там багато якихось факторів поділяти. Да? Насправді українці дуже прекрасні люди. У нас прекрасна земля. Тобто, і чим ти більше подорожуєш, тим ти більше розумієш, що все ми можемо зробити. Але треба починати робити зміни з себе самого. Тому що якщо ми, я вже казав, да, сьогодні, що будемо чекати, сидіти, що хтось там, як в старих казках, там 30 років на печі посидів, потім раз пішов з Левищуку, все відбулося, такого не відбудеться. Це прекрасна, гарна казка. Проблема в тому, що ми кожен чекає, що от хай зараз Віктор Володимирович почне з себе, я подивлюся, потім я почну вже, потім може хтось іще. Якби ми всі отак хоп, з понеділка почали. Я кажу, мене колись дуже цікавий був диспут, коли ми вчилися на історичному факультеті. Наш викладач задав запитання,
що треба зробити, щоб Україні стало жити краще? Ну, ми ж всі студенти-історики, кожен же ж грамотний, кожен там міг, ну, все стосувалося того. Хтось сказав, що треба змінити форму державного устрою правління, хтось сказав там, що треба президента поміняти, хтось сказав, що голову Верховної Ради, все інше, але в контексті цього диспуту ми вийшли на одну цікаву річ. Для того, щоб в державі відбулись якісні зміни, потрібно, щоб кожен на своєму місці почав якісно виконувати роботу. Тобто це утопія, але це єдиний шлях. Тобто, коли кожен перестане халтурити, коли кожен почне виконувати якісну роботу, ми всі побачимо якісні зміни. Це єдиний шлях. Нічого нема. Але одночасно, мабуть. Так. Максимально. Так, може, можливо, там, я кажу, там, хтось може, знову ж таки, ми ж не можемо проконтролювати, чи хтось працює на 100%, чи хтось працює там на 85%. От, але хоча б, якщо ми до того все будемо тягнутися, от, але це, знову ж таки, тобто все, якщо ти двірник, ти маєш якісно виконувати обов'язки двірника, якщо ти президент країни, ти маєш якісно виконувати обов'язки президента, якщо ти студент, ти маєш якісно здобувати знання. Якщо ти, наприклад, там бармен-ресторані, ти не маєш там розмішувати напої. Тобто, це все комплекс цього всього процесу, він дасть можливість в кінцевій своїй результаті до змін, коли всі якісно почнуть виконувати свою роботу. Останнє питання, як до музиканта. Українську музику можна творити, будучи не в Україні? Можна. А чому можна? Ну, насправді, знову ж таки, ми зараз затронули тебе запитання, там, що ми маємо на увазі українська музика. Да? Тому що є багато, наприклад, закордонних колективів, там, діаспорі. Гоголь, Борделло. Так, які живуть, які працюють, там, які знані в багатьох країнах, все інше. Тобто, от, є багато сьогодні українських виконавців, які навіть в силу суспільного такої, скажімо, там, якби нерозуміння, там їдуть працювати на території країни-агресора і дають цьому так якби виправдання, що якби музиканти, то якби люди незалежні від політики, все інше. Ну тут же інша річ, наскільки ти є громадянином, наскільки ти є музикантом, тому що музикант це твоя професія. А батьківщина і почуття гідності громадянина – це речі, по-моєму, які не мають продаватися ніколи. Мені здається, що для публічної особи, як не крути, а це так і є, там медіастар чи просто ну, людина, на яку дивиться дуже багато народу одночасно, ну, треба якось визначитися з громадянською. А що ви хочете визначати? Так? Тут є таке поняття, як… Ну, людина каже, отут я співак, а отут я громадянин. І це не значить, такого, що я не люблю Україну. Такого не буває. Так? Я просто не можу там… Умови не такі мені, так? Ну, знаєте, тобто треба визначитися, що ти або туди, тобто середини не буває. Тобто, якщо ти в першу чергу ототожнюєш себе, ну, обманути можна кого завгодно, а себе не обманеш. Тобто, якщо ти це відчуваєш, ну, хто знайшов собі сили, наприклад, там, порадився всередині з собою, став виказав свою позицію, тобто його будуть завжди поважати. Неважливо, яка сторона, чи одна, чи друга. Це та сама річ, що офіцерів було в Криму. Да? Тобто, коли там всі попереходили служити царю батюшці, а потім подивилися, що їм написали схильні до зради. Да? Тому що людина, яка зрадила раз, вона зрадить ще раз, а може ще 10 разів. Тобто це позиція. Це той, хто має чітку свою позицію, громадянина там, чи людини, вона завжди буде. Неважливо, ким, але вона буде схвальна, тому що ти є людина слова, ти є людина послідовна, ти є людина, яка чогось варта в цьому житті. А там же кожному Бог суддя, я не хочу там говорити про якісь речі так чи інак. Але сьогодні є великий дуже інтерес до української музики, в тому числі і за кордоном. Інша річ, що хочеться, щоб ми всі разом цим скористалися і на належному рівні показували українську музику, тому що ми зіткнулися з тим, що багато хто сьогодні там їде по спрощених схемах, тобто взявши гітару в руки, поїхали десь за кордон, сіли собі, випили смачного якогось напою, щось інше, заспівали «Червону руту», і це ніби це дуже гарно. Але українська сучасна культура, в тому числі там і музика, сучасна українська література, мистецтво, образотворчість, все інше, воно є дуже актуальне, воно є цікаве. Тобто і без цього ніяк не можна побудувати націю, без цього ніяк не можна побудувати народ, без цього не можна побудувати країну.
Тому що, в принципі, війна, ну, сприятливі умови певною мірою для розвитку культури. Ну, звичайно, тобто у нас раніше, якщо ми говоримо, стимулятор. Ну, тут можна про кожен напрямок дивитися, там і мистецьке, все інше. У нас раніше багато хто казав, що у нас кіно вітчизняне не знімалось, тому що у нас не було своєї героїки, да? У нас не було своїх героїв, у нас не було своїх тем для фільмів. Тому от наш кіноринок був насичений тими от псевдопатріотичними серіалами з Росії. І воно теж вплинуло дуже сильно на формування тих подій, які сьогодні відбуваються. Тобто сьогодні я знаю, що багато талановитих сьогодні вже прозаїків пишуть знову багато цікавих якихось книжок. Багато, скажімо, там кіномитців творять якісь фільми, тобто які займають престижні нагороди. Українці тут талановита нація. І сьогодні, якщо нам з одного боку, якби доля дала випробування цією війною, з іншої сторони, воно дало нам прекрасну можливість заявити про Україну на весь світ. Але це вже від нас залежить, як ми це зуміємо всім скористатися. Ось така в нас вийшла розмова, більше про Україну і сьогоднішню ситуацію у світі, аніж про музику. Але я сподіваюся, що через певний період часу ми знову зустрінемося з Віктором і будемо говорити про пісні, музику і творчість набагато більше. Дякую вам за увагу, миру всім нам, до побачення.